Із вікна військкомату в Ужгороді сьогодні виструбнув хлопець. Він із 2017 року ухиляється від служби. Сьогодні працівники Нацполіції затримали призовника, який перебував у розшуку. Він здійснив спробу втечі з призовної дільниці та виструбнув з вікна другого поверху, чим наразив на небезпеку власне життя. Хлопця з травмами доставили до Ужгородської міської лікарні. Наразі він перебуває в реанімації. Доставлений з приводу закритої черепно-мозкової травми, струс головного мозку, травматична екстракція зубів верхньої нижньої щелепи, забійні рвани нижньої губи. Хворий госпіталізований в реанімаційне відділення, а там подивимо завтра, як буде. Будемо готуватися на операції з приводу цих переломів. Ну, раз хочемо вивести його з шокового стану.